проводимо соцопитування в місті Сміла, так як відбудуться скоро вибори місцеві. До місцевої ради дивимося, як люди реагують на кандидатів, які можуть балотуватися, і які уподобання є. Так, які уподобання, які люди підтримують партії, які яка взагалі ситуація в місті? Як оцінюють? Так, так, як люди оцінюють ситуацію? Наскільки сміляни йдуть на контакти відверті? Ну, скажімо так, ну, із 100%, скажу, десь 60% йдуть на контакт. 40% смілян не хочуть взагалі спілкуватися.